Київський бронетанковий завод передав нову партію відремонтованої техніки для української армії. 6 танків Т-72 з нічними прицілами, навігацією, цифровим зв'язком і новим динамічним захистом. Техніка довго стояла просто неба, тож заміни потребували майже всі деталі. А тепер це вже модернізовані машини, які випробували танкісти. Наш Мирослав Солонар це бачив і розкаже подробиці. Вони виїжджають, і аж земля гуде. Ще торік ці броньовані монстри були купою заліза. Улучшена система захисту від снарядів. Гусениці поміняли, взяли із Т-80, вона м'якша стала. Пройшла капітальний ремонт, зараз тут поставили ще навігаційну систему. Це як в телефоні навігації, тобто я можу в себе сидіти і переписуватись із своїми, з екіпажем. Тест-драйв цих танків відбувся успішно, розповідає водій-випробувач Володимир Мазенко. До 70 км за годину розвивав швидкість, маневрував, гальмував. Усе на ходу, каже танкіст. Я їх випробую всі на ходову систему. Нормально все пройшло, запитань до них не було. Нині це модернізований танк Т-72, який відремонтували і поліпшили, враховуючи те, що вже 6 років триває російсько-українська війна. Оцих 6 красенів відвантажив Київський бронетанковий завод для Збройних сил України. Крім капітального ремонту, всі танки модернізували. Їм допрацювали оптику, гармати, стабілізували ходові характеристики та покращили броню. Ну і, звісно, в ангарах ця техніка не стоятиме, переконують українські військові. Раніше вони були безпорадними у темряві, а тепер завдяки прицілу з тепловізором модернізований Т-72 може вести нічний бій із супротивником. В даному танку встановлено приціл і система стрільби керованої протитанкової ракети українського виробництва. І це надало змогу застосовувати наші українські ракети. Спорядили танки GPS-навігацією, сучасним зашифрованим радіозв'язком, який не зможе перехопити ворог. Цілитися танк почав також влучніше. Під час ремонту не була використана жодна російська деталь. Усе тільки українське. Машина покращена дуже сильно. Доробка в себе включає новітній захист, модернізований ніж, встановлення прицілу 1К13, який дає змогу стріляти управляємо ракетою Комбат, виробництва одного з підприємств Укроборонпрому. Прямо з заводу відремонтовані Т-72 вирушать у танкові батальйони Збройних сил. Там на бойових машинах відбудуться багатомісячні навчання для танкістів на полігонах. А потім, за потреби, танки готові будуть вирушити на фронт. Мирослав Солонар та Ігор Селянинов, 5 канал.